Друзі, привіт! Сьогодні будемо говорити про РХП, розлад харчової поведінки у професійних спортсменів. Це питання дуже широке. Ми зараз будемо підіймати настільки, наскільки це можливо. Чому широке? Тому що це питання пов'язане з провиною та стидом. На жаль, в нашому суспільстві цього багато, тому що багато дітей виховують через стид та провину. От якщо не зробиш, то під цим то мається на увазі, що ти будеш винен, то ти не такий. Тому РХП – це поширення захворювання у більшій часті підлітків і навіть у дорослих спортсменок, більше дівчаток, ніж хлопців. Хоча я далі вам покажу, що у хлопців також є харчове розладнання на емоційному фоні, у деяких хлопців також є. Для чого взагалі цей вебінар? Для того, щоб ви мали змогу не допускати це. Я особисто вважаю, що перше завдання спортивного психолога – зробити так, щоб до нього прийшли якомога пізніше. Поясню чому. Якщо все виховується, народжується, створюється в гарних умовах, то приходити до спортивного психолога класно, коли спортсмен більш дорослий, в нього більше вже питання, він вже стає на такі класні рельси професійного спорту і вже стикається з іншими визовами, викликами, і тоді вже нам потрібен спортивний психолог. І навпаки, коли приходять 10 років діти, 12, це говорить про те, що в нас біда в професійному спорті. Тому що коли дитина вигоріла в 10-12 років, це про те, що створені умови дуже погані для психіки дитини. Тому в цілому ці статті, вебінари, вони створюються для того, щоб ми могли допомагати спортсменам створювати такі умови, які будуть запобігати розкриттю як психологічного, так і фізіологічного стану спортсмена, та допомагати йому справлятися з емоціями, тому що в професійному спорті будуть багато розчарувань, болі, радості також, багато чого буде, і з цим нам прийдеться впоратися. Тому сьогодні поїхали розбирати РХП. Хто зі мною не знайом, вкратце, я колись була професійною спортсменкою, я займалася плаванням, 22 роки займалася плаванням, в мене була моя школа плавання в Маріуполі. Також паралельно з цим, з 16 років я вивчала психологію, але я не думала, що це стане моєю професією. Я і навчалася на психолога, але от якось в подумках в мене не було, що я стану психологом. Ну, врешті-решт, я зараз психотерапевт, я працюю з різними людьми. Це не спортсмени, це люди, які звертаються до психотерапевта, і також працюю як спортивний психолог вже з професійними спортсменами. Тому я розповідаю багато про спорт. Поїхали. Розлади харчової поведінки і їх основні типи та характеристики. РХП – це патологічне порушення в харчових звичках, що включають переїдання, компульсивне споживання їжі або навмисне обмеження калорій. У професійному спорті ця проблема часто залишається прихованою через специфіку підготовки та контроль. Розлад харчової поведінки – це група психічних розладів, що характеризуються патологічними моделями харчування, надмірним фокусуванням на вазі та зовнішності, а також значним впливом на фізичне та психологічне здоров'я. Тобто, я хочу вам пояснити, що якщо є вже таке, як, я думаю, ви всі чули, анорексія та булімія, то ми відправляємо до психіатра. То це вже рахується як психіатричні розлади. Здебільшого у спортсменок ми можемо бачити більше булімію і дуже рідко анорексію. Анорексія може бути у гімнасток, але дуже-дуже рідко, тому що все одно всі гімнастки трошки під'їдають.
Чому анорексія не настільки поширена в професійному спорті, і це супер, ніж булімія? Тому що спортсменки хочуть їсти, тому що ці питання, вони здебільшого про пубертат, коли спортсменки вже 12+, коли дівчинка і так мала якусь, я не хочу сказати зайву вагу, якось мені це настільки не подобається, тому що не так багато видів спорту, яким це критично. Так, в художній гімнастиці критично, де є ще ганяють вес, да, боротьба там критична, але вони готуються, тобто вони не весь час тримають цю вагу, в якої вони виступають. В цілому, здебільшого, спортивна гімнастика, плавання, навіть ну, в цілому фігурному катанні це також важливо, але коли я розмовляла з тренерами, вони казали, навіть якщо є невеликий перевіз, ну нічого страшного, це настільки прям критично не впливає на результат. Але це критично впливає більше на те, як вимагають від спортсменок тримати вагу. І тому в пубертаті дівчинки, які і так вже мали схильність до набору ваги, то вони ще більше стають такими круглесенькими. І це ще пішло з Радянського Союзу, коли я спілкувалася з багатьма тренерами, вони полюбляли казати про те, що от зараз треба тримати дівчинку, тримати, інакше ми її втратимо. І це було в цілому починалося з чого? Тому що в Радянському Союзі був дуже великий відбір, і там мали змогу обирати будь-якого спортсмена. Ця спортсменка не підходить, беремо іншу, і вимоги були настільки високі, що ну, просто нещадно ставилися до людини. Зараз немає таких вимог. Так, зараз дуже високі результати, але таких вимог до спортсменок, і якщо не ти наступна, такого давним-давно вже немає, але це залишилося в пам'яті тренерів. Ці тренера так ставилися до спортсменок. Ви, може, бачили деякі фільми, багато разів показували навіть фільми з гімнастками російськими, які знімали з тренеркою Вінер, як це було, як тренерка кричить і тому подібне, да, що ти товста. І це більше впливає, це морально впливає на спортсменок, і коли вони переїдають, наприклад, в них там декілька днів до їх циклу, хочеться їсти, вони переїдають, і вони йдуть, два пальця в рота, п'ють водички і рвуть. І от так вони потрошечку собі напрацьовують несвідомо навик булімії. Ну, давайте розбиратися, як з цим працювати і як цього не допускати. По-перше, я хочу сказати, щоб ви всі, якщо ви мене чуєте, ви батьки, ви спортсмени, ви тренера, ви психологи, навчилися більш легко відноситись до того, що дівчинка набирає в пубертаті вагу. Більш легко це означає, що буде цей період, важливо розмовляти, навпаки заспокоїти дівчинку, навчитися спілкуватися зі своїм тілом, навчитися приймати себе, тому що ви не можете суперечити пубертату. Якщо ви побачили на тренуванні, на змаганні, да, таку дівчинку круглесеньку, яка весь час намагається схуднути, як мені маса дівчат казали про те, що я весь час повинна худнути, весь час. От скільки б там я не жила, я повинна худнути. І коли ми почнемо легше відноситись до таких дівчат, то в цілому ця тематика не буде мати такої акцентуації, і тоді дівчата не будуть доходити до анорексії, до булімії, до компульсивного переїдання. Але давайте розбиратися. І так, що в нас входить в РХП? Основні критерії. Інтенсивний страх набору ваги, навіть при дефіциті маси тіла. Це більше стосується таких дівчат, як художня гімнастика. В цілому дефіцит маси тіла у спортсменів буває дуже рідко. Викривлене сприйняття власного тіла та ваги. Здебільшого дівчата, які приходили на консультацію, вони були так, може і в тілі, але я не можу нікого назвати, з ким я працювала товстими. Нікого. Це не про товсті, це бути в тілі, це бути збитим таким. І такі спортсменки себе бачили товстими.
Вони так себе сприймали, але це не тому, що вони так себе сприймали, це тому, що вони чули про себе, що в них товста попа, в них жир звисає, ну і багато-багато чого. І тому в них викривлення ставлення до себе, вони себе реальними не бачать. І в них є ілюзорне бачення, що якщо я скину 5-8 кілограмів, а це нереально в пубертаті взагалі скинути 5-8 кілограмів, і ми завжди знижуємо на консультації, прописуємо і ставимо максимум 2 кілограми знизити. Максимум, що вони кажуть, як так? Я ж така товста. Неможливо, наприклад, зріст 1,60 м чи навіть 1,70 м, скинути 5-7 кілограмів, це дівчинки потрібно настільки вже не їсти, а в пубертаті хочеться їсти весь час. І тоді що ми робимо? Якщо ми ставимо таку ціль 5-7 кілограмів, то дівчинка весь час живе в подумках про їжу. Вона не може налаштуватися на змаганнях, вона не може бути в соціумі, тобто вона грає, що вона в соціумі, вона ходить в школу, вона щось робить, але в подумках вона весь час себе порівнює з іншими, і вона весь час хоче їсти, і вона зривається. От що ми робимо, коли ставимо такі високі планки. Тому планочка повинна бути невеличка. Пубертат. Ви ніхто не зможете суперечити пубертату. І якщо хтось із тренерів мене чує, ви можете це підтвердити про те, що коли ваша дівчинка худла, то через деякий час вона знов набирала вагу. Все, це пубертат. Ми можемо тільки стримувати цю вагу, не давати їй зростати, але ми не можемо суперечити і зробити із такої дівчинки дуже худесеньку. Якщо ми це робимо, ми просто психологічно зломили цю дівчинку. Буду далі про це розповідати. Йдемо далі. Обмеження калорій, виснажливе тренування, прийом проносних або блювання. Ой, до речі, класика жанра, коли дівчата, зараз вони вже не приймають, але раніше це було прям, зараз свічки бувають, ставлять. Це я кажу про проносні пігулки, тому що все, що зв'язане з тим, щоб більше пісати, більше какати, це заборонені речовини, дівчата це всі знають, і тому вони цього мало використовують. Але в цілому йде, коли дівчинка переїдає, в неї йде настільки великий страх, настільки велика тривога, що ви цього не знаєте, ви як батьки, ви як тренера, і хтось з психологів тільки стикався з цим, я вже багато років з цим працюю, і в цілому я можу вам признати те, що я сама дуже багато років хворіла на булімію. Дуже багато років, і це було більше за мене. Тобто спочатку це було, там я з'їла 4 піроженки, я не знаю, як ці 2 пальці в рота, це мені було 14 років, засунула, і отут було усвідомлення оцього так я ж так можу їсти, бо мені весь час також потрібно було схуднути. Тому, друзі, в цілому анорексія, булімія, ми вас відправляємо вже до психіатра, психіатр ставить діагноз і відправляє до психотерапевта. Але питання в іншому, хто буде сплачувати щотижневі, регулярні, постійні, мінімум від 1 року консультації у психотерапевта. Такого дуже мало, тому ці дівчата взагалі залишаються незахищеними. Тому дівчата, вони дуже часто, окрім того, що обмежують себе в калоріях, виснажують себе, можуть залишатися після тренування, чи до тренування робити ще десь тренування, чи ви можете почути, що я у неділю бігала і тому подібне. Вони ще і приймають проносні якісь свічки чи щось, пігулки. На жаль, це правда. Чому ця тема в цілому це табуїрована тема? Тому що оце все не розповідається, оце все вам спортсменка не може розповісти. А вона навіть на консультаціях, коли я вже настільки, тому що я сама клієнт цієї теми, і я знаю, що там, як там внутрішньо, я вже розумію, яка дівчинка переді мною сидить, задаю прямі питання, так як це все конфіденційно, тоді дівчата відповідають і розповідають. Далі, що в нас є? У нас є 2 підтипи розладу харчової поведінки. Це рестриктивний, обмеження їжі, і компульсивно-очисний, напади, переїдання з подальшим очищеними діями. Тобто
А коли дівчинка дуже часто обмежує себе, оце ми бачимо часто, що в пубертаті раз і через деякий час, коли на дівчинку так насіла тренерка чи тренер, коли батьки взялися, і дівчинка дійсно схудла так кілограмів на 5, всі раді, навіть дівчинка рада, от вона дуже сильно себе обмежує в їжі. В цьому є питання. Якщо їй так нормально, де все і ок. Але, на жаль, всі ради, але питання в іншому, що вона внутрішньо не живе, вона постійно в такій тривозі, що це доходить майже до розладу тривожного стану, до невротичного стану, бо вона боїться вже подивитися на цю їжу, але в подумках вона весь час думає про їжу. Тому така дівчинка скоріш зробить якусь дрібну помилку на змаганнях, бо їй фокусуватися дуже важко на чомусь, на якомусь елементі, і коли буде виступ, якийсь головний, важливий виступ, вона може зробити дрібну помилку. Тому що її весь фокус уваги, весь час в цілому на тому, щоб стримати вагу, щоб не з'їсти чогось. Отак всі радіють, а вона худесенька, а вона красива, а вона молодець, а ваги показують якийсь красивий, прекрасний циферку, а в подумках це нещасна дитина. Йдемо далі. Компульсивно-очисний. А це коли дівчинки бувають так, що обмежують, а потім не витримують, вони їдять. Ну і тоді це 2 пальці в рота. Наслідки. Гормональне порушення, остеопороз, серцево-судинне ускладнення, депресія, тривога, соціальна ізоляція. Тому що такі дівчинки, вони бояться кудись навіть ходити, тому що там всі їдять, заказують піцу, все супер. І вони не знають, куди цей шматочок піци покласти, чи ще куди викинути. Ну, тобто це дуже-дуже важко. Нервова булімія – це здебільшого про дівчаток в професійному спорті. Дуже поширено робили колись американці таке дослідження. Найбільший відсоток булімії був у спортивної гімнастики. Далі цей відсоток був у дівчат плавчих. І іноді це був фігурне катання. І в цілому, дивіться, з чим це пов'язано. Це пов'язано, дивіться, ці дівчата виступають в купальниках. Це також дуже важливо. Тобто тіло дівчинки бачать всі. Якщо ми десь можемо ласіни чи щось, в чому ми виступаємо, якось цей животик прикрити, да, чи що, то в купальнику нічого неможливо прикрити, нічого. Це бачать всі, дівчата це знають, і тому дівчата соромляться свого тіла. Ще більше вони потрапляють в великий сором, і це швидше призводить до нервової булімії. Основний критерій нервової булімії – повторювані епізоди переїдання з відчуттям втрати контролю. Я тут хочу додати, що не просто відчуттям втрати контролю, а потім з великою провиною. Тобто, коли спортсменка, я більше так буду говорити, вона почала щось їсти, щось смачненьке. Це ніколи не буває кусок м'яса та картопля, ніколи. Це щось смачненьке, кусочок піци, морозиво чи тістечко кусочок. А потім вона не помічає, як вона з'їла. Вона з'їла все, всю упаковку, пів тортика. Нормально, дивіться, правда нормально, тому що організм весь час хоче їсти, в пубертаті. Якщо у вас є хлопці, в пубертатному періоді 12-14+, вони весь час на кухні. Як мама, ви мене зрозумієте, вони весь час будуть хотіти їсти. Дівчата теж саме, вони також хочуть їсти в пубертаті. Так от такі дівчатка, вони можуть в якийсь час взагалі не зрозуміти, як я з'їла. І саме, що може бути тут найгірше, що ця дівчинка в цей час і так внутрішньо відчуває провину. Яка провина – це я не така, зі мною щось не так. І це дуже погано для спортсменки, тому що її самооцінка ще більше падає, тому що спортсменки – це хто? Я найкраща, і я тут буду брати цю медаль, моя медаль. А коли спортсменка весь час знаходиться в подумках, я не така, зі мною щось не так. Як така дівчинка може конкурувати з іншою, яка виходить, і внутрішньо це моя перемога? Ніяк.
Взагалі ніяк, вона не може конкурувати, і вона почне частіше хворіти, скоріш за все. Тобто тут такі ланцюжки, які потрібно, я завжди на своїй консультації, я працюю як той детектив, який робить оці ланцюжки, все взаємопов'язано. Тому дуже обережно. І якщо ви помітили, що ваша донька, що ваша учениця наярює, і ви це бачите, от як буває, мені тренера кажуть: Оля, приїхали на змагання, вона таку тарілку взяла їжі. Отут тихесенько підходимо і тихесенько на вушка кажемо: сонечка, може, давай зупинимося? Тобто ця сонечка може не зупинитися, це правда, але ми потім розмовляємо, знов і знов розмовляємо. І повірте, кожна дівчинка хоче бути стрункою. Чому? Приклад нашого соціуму. В кожному, ну, напевно, будинку, через кожний будинок у нас салон красоти, де ми зараз маємо, особливо зараз у нас весна, оці всі процедури для схуднення. Тому давайте так, це не тільки про спортсменок, це ще і про всіх наших жінок в Україні, яка відчуває, що мені потрібно ще трошки схуднути. Тому, будь ласка, на кожного споживача вам дадуть процедури для схуднення. Ми реклами бачимо: спіруліна для схуднення, спіруліна не для схуднення. Але давайте так, це великий запит, і на цей запит маркетологи відповідають. Тому, повірте, спортсменки також мають запит на схуднення, а їсти вони хочуть. А тут важливо все ж таки акуратно розмовляти, особливо якщо ви батьки. Будь ласка, от тільки ми не знущаємося з дитини, ми не сміємося, ми не кажемо: де в тебе і так жопа яка. Повірте, я зараз цитую дуже маленькі частини від того, що я чула. І багато-багато чого. Тому що ця дівчинка починає чи бунтувати внутрішньо, і коли ви не будете бачити, буде під'їдати. Чи навпаки вона почне це блювати, що ви також не будете бачити. Ніхто не знає про буліміка, що він булімік, що він рве, тому що це простит. Я не такий, булімік завжди ховається. Тому ви навіть як батьки можете дізнатися про свою дитину через декілька років, що вона страждає булімією. Тому дуже акуратно кажемо своїй дитині: може, тобі потрібна допомога, може, тобі потрібно з нутриціологом попрацювати, я тобі допоможу. Хочеш, ми разом будемо сідати на дієту, допомагати своїй дитині, а не цькувати свою дитину, що призводить, до речі, до булімії. А так дитина розуміє, що мене приймають такою. Навіть якщо я зараз помилилася, відчуваю провину, я зможу це і справити. Тобто не піти два пальця в рота, не сказати: я не така, зі мною щось не так, мене потрібно лікувати. А не довести цю дитину, ну давайте вже підлітка, до булімії. А не довести ми можемо тим, що ми будемо допомагати їй, а не цькувати. Чи критикувати, чи принижувати, чи стидити. Наприклад: ти ж розумієш, що тобі потрібно бути стрункою. Я взагалі дуже злюся на таких батьків, тому що в мене велике запитання: як ви думаєте, у вас дитина взагалі, ну, от взагалі з мозоком не дружить? Вона розуміє, що їй потрібна вага. І коли ви задаєте це питання: ти розумієш, що тобі потрібно бути худою? А як ти будеш плести? А як ти будеш виступати? Що ви чекаєте від цієї дитини? Що вона вам відповість? Нічого, вона закроється, чи щось відгаркається з вами. Ну і все це призведе до того, що ваша дитина уходить, відчуває провину, відчуває сором, що з нею щось не так, і добрий день булімія. Скажу одразу: дівчата в пубертаті, які мають лишній вес, вони в цілому хоча б один раз пробували блювати. Хоча б один раз. І добре, коли хтось каже: слухай, мені так це не сподобалось, бо це дійсно картина дуже болюча. І це нічого тут приємного немає. А дехто підсаджується на це, тому що настільки велика провина, і до цього ще підкреплюється те, що батьки не вміють підтримати, батьки не вміють розділяти емоції дитини, і дуже часто, коли цих емоцій занадто багато, якісь проблеми, наприклад, проблеми в команді, проблеми з тренером, багато цих емоцій, і є таке розуміння, як затоплення почуттями. У спортсменів такого багато.
Тут ще провина після того, що вона переїла, наприклад, до циклу. Також ми хочемо їсти, ми навіть дорослі жінки хочемо їсти. І тут цю дівчинку накриває. Отакі дівчинки, які не мають підтримки батьків, більше схильні до булімії і взагалі до розладів харчової поведінки. Розлад компульсивного переїдання в цілому здебільшого починається саме з розладу компульсивного переїдання, тому що булімія і дуже рідко анорексія в спорті – це вже окремо, це вже такі наслідки, коли вже наслоїлося все. Тут тренер приймає, тут батьки не поділяють, вони стають на сторону тренера і кажуть, ну як ти будеш виступати? І в цілому, як папа один мені казав, ви бачили дівчинку, от художня гімнастика, які вони стрункі і наша. І навіть коли він це говорить, і його донька це чує, тобто він каже, наша не така. В цілому це не питання художньої гімнастики і дівчинки, це питання батька, це питання його психологічне. Я зараз не буду його портрет описувати психологічний, але це питання папи, тому що він свою дівчинку при всіх, свою доньку, ти не така. І оце найгірше, до речі, питання, коли батьки, вибачте, вони цькують своїх дівчат. Чому це саме найгірше, що може бути? Тому що стосунки з батьком, а на основі цих стосунків в цілому ми формуємо наш перший шлюб. Да, це може бути перший, другий, третій відносини, але саме перший шлюб. І дівчинка буде знаходити в цілому, може і знайти аб'юзера, який буде посміхатися над її тілом. В цілому тіло – це храм. І якщо чоловік якийсь мене чує, батько, ви можете на мене дуже злитися, але коли ви смієтесь, потрунюєте над своєю дівчинкою чи кажете, ну яка в тебе попа, ну всі дівчинки так дівчинки, а ти, то ви закладаєте в свою дівчинку неприйняття свого тіла. І дай Боже, ваша дівчинка, коли стане дорослою, прийде до психотерапевта. Не до психолога, до психотерапевта. Психотерапевт – це про зміни. Завжди кажуть, чому ти кажеш, що ти психотерапевт? Тому що психотерапевт – це про зміни. Це про зміну ставлення до себе, це про зміну сценарія життя. Психологія – це 1-2 консультації, людина пішла. Після 1-2 консультацій ми не можемо змінитися, як би ви не хотіли. Наприклад, після одного тренування з самим найкращим тренером в світі ви не станете олімпійським чемпіоном. Після одного тренування в залі з самим найкращим тренером в світі ви не накачаєте кубики і тому подібне. Все це процес. Тому дай Боже вашій дівчинці потім прийти до психотерапевта. Але навіщо? Саме це я в цілому роблю, що замисел в цілому створити канал по спортивній психології, щоб ми з вами от до того, що ми зараз розбираємо, не доходили. А якщо і дійшли, то мали змогу допомогти нашим дітям. Тому, батьки, будь ласка, не треба цькувати своїх дітей. Ваші дівчинки потім будуть хвилюватися над кожним кілограмом, а жіноче тіло, воно весь час, то трошки більше, то трошки менше. Жінка потім буде народжувати, і оце весь час вона буде просто не жити, а в неврозному стані, що я потовстішала, я похудішала і тому подібне. Не треба. Тіло жінки – це храм. І якщо ви смієтесь, ви перший чоловік в її житті, цькуєте і смієтесь її тіло, то вона потім буде не приймати своє тіло. А в цілому тоді і не приймати себе, соромитися себе. Ну, йдемо далі. Основні критерії – неконтрольоване переїдання без подальшої компенсаторної поведінки. Тобто, саме розлад компульсивного переїдання, він є і у хлопців. Але у хлопців він не так помітен, тому що хлопці не настільки схильні до набору ваги. Навпаки, хлопці в пубертаті, вони худющі. О, до речі, може ви бачили свої фотки якісь такі, що там ваш чоловік, чи якщо ви тренер, чи батько, такі ви були стрункі, а зараз ви інші. Тобто в пубертаті в хлопців все, що не кінь, воно якось горить, прекрасно горить. І тому ми не бачимо це питання, але коли в цілому я працюю з хлопцями, з дівчатами, воно є і у хлопців, коли вони кажуть,
блін, так з пацанами переїли, о Боже, ми там, чи зараз модно, суші, піци, там так закинулися, капець, ми єлі дійшли додому. А це що? Це також компульсивне переїдання. Но хлопці це якось нормально сприймають, тому що, перше, над ними ніхто не сміється, не цькує, не ставить на ваги. Вони просинаються на наступний день, вони вже худесенькі, красивесенькі, все супер. Тому ніхто не приходить і каже: слухай, в мене РХП. А це просто отак от само відбувається. Ну, а далі вони вже нормально їдять, але у хлопців це також є. У дівчаток РХП – це коли ми не визиваємо потім рвоту, ми не купляємо пігулки проносні і тому подібне. Це просто компульсивне переїдання. Коли сумно, тому що отут перше це завжди про батьків. В цілому діти дуже рано відділяються від батьків, дитинка ще не наповнена оцим батьківським теплом. І коли сумно, це в першу чергу про те, що дитині не вистачає цього тепла. У нас є училище Олімпійського резерву, в нас є гуртожитки і тому подібне спортивні. Зараз багато хто поїхав за кордон, але вони ще не відчепилися від мами, це занадто рано. От як психологи люблять говорити про сепарацію, це важливо, але в спорті дуже рано відходять від батьків. І от коли сумно, це завжди не про сум. Тим паче зараз, що хочеш, тіктоки, серіали, все, що хочеш, можна подивитися. Це сум про тепло. Вони не розуміють, вони відчувають пустоту внутрішню. Ця пустота, вона про батьківство, про те, що мама ще не добула з донькою, батько ще не додав якогось свого тепла. І спортсменки, дівчата розповідають: знаєш, я переїла, мені було сумно. А їжа – це щось таке приємне, тепло більше, знаєте, про відчуття. І, на жаль, це дійсно про батьківство, про те, що їм не вистачить, про те, що там пустота. Це боляче, це правда, і вони цю пустоту заїдають. І ще гірше, коли тоді такі батьки потім ще і сварять, чи критикують, коли, наприклад, чи дитина поділилася, подзвонила, сказала, чи тренерка подзвонила, сказала, де скільки можна перевіз. Тобто, розумієте, цій дівчинки дуже боляче і важко, дуже самотня. В такий час стає, а тут її ще й розкритикували. Тобто їй так погано після того, що вона переїла, вона відчуває сором, стид, їй не вистачає батьків, тому що чи мама весь час працює, чи батько просто не вміє. Ну, такого в нас дуже багато. Просто не вміє бути емоційно близькими. І можна навіть нікуди не їхати, жити з батьками, але ці батьки, вони не дають це тепло, і тому сум також заїдається. Заїдається переізбиток емоцій та заїдається, коли ми весь час не можна заборони. Заборони людина проходить, те, що писав Фройд, про те, що заборони нам виходять боком. Ми обходимо заборони. Але переїдання – це просто переїдання, потім багато відчуттів, але такі спортсмени не визивають рвоту. Після цього відчуття провини, сорома та занижена самооцінка як наслідок. Часто призводить до ожиріння та супутних метаболічних порушень. В цілому це ожиріння, більше тут про інше, не про те, що ми бачимо жир, а коли можуть дивитися лікарі, вони розповідають, ти знаєш, в них навколо серця вже жир чи щось таке. Це більше про внутрішній жир. Наслідки: ризик діабету, серцево-судинне захворювання, високий рівень депресії та емоційного дистресу. Так, такі люди весь час живуть в постійній напрузі. Йдемо далі. І останнє – це орторексія. Це неофіційний діагноз, це нав'язлива фіксація на правильному харчуванні. До речі, орторексія, її зараз забагато у аматорів, спортсменів, і в цілому такого вже дуже багато. Чому в нас і так багато нутриціологів і тому подібне? Тому що це стало популярним.
Популярним що? Те, що нав'язлива фіксація на правильному харчуванні, які БАДи, як зраночку харчуватися, як правильно всі БЖУ і багато чого, що це стає вже занадто перебором. А тут же прям і нутриціолог прийде. До речі, нічого я не маю проти нутриціолога, от не разу, але я про інше. Про те, що оця фіксація, вона не дає в цілому спортсменові нормально жити. Так, це я інший слайд показала. Це дуже-дуже важливо, щоб ми мали змогу не фіксуватися весь час на їжі, щоб ми поїли і далі жили своїм життям. Коли ми фіксуємося, нам від цього ще гірше. Ми знову ж таки, чому це погано? Тому що коли ми робимо складні рухи, кожен від спорту він має свою техніку. І на цій техніці нам потрібно фіксуватися, потрібно весь час щось тримати в голові. Це дуже важкі елементи, яких потрібно поєднувати. А якщо це ще додається сюди музика, чи якісь шуми, наприклад, да, на змаганнях, то тут настільки потрібно, щоб була фіксація, настільки ми вчимо цьому. От тому в нас, я робила про фокусування семінар, я розумію, що це, напевно, одна людина із 1000 буде робити, але це настільки кропотлива праця над собою, щоб вміти фокусуватися і поєднувати все, що потрібно поєднати в цих рухах. А нема чим, поясню. Тому що весь час ми думаємо, як правильно харчуватися, що я з'їв і тому подібне, що входить в мою тарілку, яка нова дієта і тому подібне. Оця фіксація – це те, що зараз в більшості аматорів спортсменів і в більшості не спортсменів взагалі людей, які просто приходять собі до зали чи займаються спортом, і вони помішані на цьому. Так, йдемо далі. Продовжую. Тому нав'язлива фіксація на правильному харчуванні, вона просто буде забирати у вас всі сили з того, що ви повинні прям фіксуватися на іншому. Тобто, давайте так, якщо я покажу вам дві ладоньки, одна десь ближче, десь далі, ми зможемо більше фокусуватися на одній. І ми не зможемо прям дуже гарно фокусуватися на двох. Тому що весь час, коли ви фокусуєтесь на їжі, ви не можете фокусуватися на чомусь іншому. Окей, йдемо далі. Ну і, до речі, це ще дуже модно, виключення все більшої кількості продуктів, наприклад, глютен, цукор, лактоза. Наприклад, непереносимість лактози, вона мало у кого є, але це зараз прям дуже модно, ми виключаємо і тому подібне. Якщо це ви харчуєтесь правильно, але у вас немає такої фіксації, ну і супер. Але саме орторексія зараз дуже-дуже сильне розповсюдження і не просто розповсюдження. Знову ж таки, бізнес і маркетологи роблять все, щоб це було далі якомога більше. Фіксація на правильному харчуванні. Саме харчування правильно, супер, але якщо ви цим живете, ви не живете інше життя. Йдемо далі. Основний тип РХП. Що ще останнє в нас входить? Що розлад компульсивного переїдання, критерії неконтрольоване переїдання, ми вже з вами говорили, відчуття провини, наслідки. Так, ми про це, друзі, проговорили, це, напевно, не той слайд, вибачаюсь. Поговоримо про механізми формування цього розладу у пубертату. Перше, це біопсихосоціальні фактори. Це саме тому дуже-дуже важливо розбирати на консультації, розбирати всебічно, тому що в нас є біологія, фізіологія, і вона стоїть на першому місці, ніж психологія. Тобто, коли ви хочете пісяти і какати, ви будете шукати туалет. Яким би прокаченим ви не були, яким би гуру психології ви не були, ви все одно хочете пісяти, какати, кушати, спати. В нас є фізіологія, в нас є потреби, і вони стоять на першому місці. Повторюсь, ви гуру психології, ви прочитали всі книжки, але біологію ніхто не відміняв. Те ж саме у спортсмена.
Біологічний фактор – це гормональні зміни в пубертаті, рівень естрогену, лептину, грелину, тобто це всі гормони, які дуже сильно впливають на те, що дівчинка хоче їсти, на те, що дівчинка більш кругленька. Ви не можете сперечатися з гормональним фоном. І найгірше те, що ще й дівчинку кидає психологічно, тому що, дивіться, а якщо мене чують жінки, то ми і так психологічно не дуже стабільними перед нашим циклом. А у дівчаток це кожен день по 5 разів, це просто гормональний фон змінюється. І у худесеньких дівчат також. Але коли вона худесенька, вона подобається хлопчикам, вона супер, це їй дає більше такого, кращого відчуття до себе. А коли дівчинка і так трошки повнесенька, коли тут їй потрібно схуднути, а коли на неї не дивляться хлопчики, а це дуже також важливо в пубертаті. І в неї ці гормони шпарять, коли з нею незадоволені батьки, то, звісно, ви дивитесь і думаєте, да що в неї не так? Тому що зараз вона не хоче з вами спілкуватися, а потім вона чогось радіє, потім вона закрита, мама, не підходь до мене. Оце все гормони, які колихаються. Оце все, коли кажуть мама підлітка. Чи коли ми виховуємо підлітків як тренерів, ви не зможете нічого з цим зробити. Це такий період, який буде у кожного підлітка. І, слава Богу, це говорить про те, що зараз йде таке активне формування. Але в цьому активному формуванні підлітки дуже вразливі. Все, що ми кажемо, вони помножують на 100. От повірте, трьохлітка зі своїми істериками, це потім ми думаємо, що це був кайф. Тому що все, що ми кажемо, наприклад, ми навіть можемо сказати нормально, донечка, може тобі потрібно трошки схуднути, і донечка вже скаже, а ти мене товстою називаєш, да, мама? От так підлітки можуть сприймати, вони все помножують на 100. Тому з ними так важко, тому вони настільки вразливі. Але там є і великий плюс, вони відходчиві, тому що ці гормони весь час туди-сюди пригають, вони відходять дуже швидко. Психологічний фактор – формування ідентичності, низька самооцінка, перфекціонізм, високий рівень стресу. Високий рівень стресу буде у всіх спортсменок, тому що ці гормони і так пригають, постійна підготовка до змагань, постійна конкуренція, постійно щось на тренуваннях то йде, то не йде, і в них стрес і так трошки повищен. Низька самооцінка. Та ви знаєте, це біда України, що в нас здебільшого спортсменів низька самооцінка. А якщо не низька, то це більше спортсмени трошечки до тої низки нарцисичної переходять. На жаль, з цим нам ще працювати і працювати, і нам, спортивним психологам, ще робити великий ґрунт того, щоб створювати спортсменів, вкладати в тренерів, в батьків, що вони перші люди, які цю впевненість вкладають в своїх спортсменів, чи перші люди, які ламають це. Тому оце формування ідентичності в підлітковому віці, воно дуже важливе. І тому ще раз наголошую, особливо батькам, коли вони цькують і сміються над вагою дитинки, коли йде формування ідентичності дівчинки, це найгірше, що може бути. Далі, соціальне. Тиск тренерів, очікування щодо зовнішності, коментарі щодо ваги. Дійсно, в спорті це коли дівчинка, вона сама відчуває, вона виходить в купальнику і вона побільше інших, і тут хтось виходить такий стрункий. Це є в цілому, це вже соціальний тиск, який накладає багато чого на спортсменок. Далі, специфіка професійного спорту. Вид спорту, естетична гімнастика, балет, фігурне катання, плавання, стрибки у воду і вагових, боротьба, бокс і тому подібне, видах спорту, ризик РХП набагато вище. Саме тому, що вони виходять і ми все бачимо. Саме тому ризик набагато вище. Дисципліна харчування, жорсткий контроль харчування може провокувати епізоди переїдання. Тобто, коли в цілому ми нормально дитину годуємо. В мене була клієнтка, дівчинка, спортивна гімнастика, дуже худесенька, красива, така прям тендітна. І я її питаю, а як ти харчуєшся? Вона каже, ні, мама слідкує за тим, щоб я весь час їла правильну їжу, щоб я їла. І вона дійсно 3-4 рази їла. Я спитала, що ти їш? Вона молодець, вона розповіла про повноцінне меню,
як за мама за цим слідкує. Я кажу, слухай, передай, будь ласка, мамі, і я їй також сама скажу про те, що їй низький уклін за те, що вона робить. І тоді ця дівчинка, вона не буде весь час тримати в голові їжа, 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 їжа. Вона не буде ховати цю шоколадку, тому що вона весь час харчується нормально. Але це велике дякую мамі. І була інша дівчинка, 11 років, мама, яка, знаєте, була прям, яка круглесенька, яка навіть прийшла на консультацію, тоді я ще приймала в кабінеті з шоколадкою для себе. І дівчинка, вона, ну, дуже важко було на неї дивитися, вона дуже худенька була. І коли ми з мамою трошки поспілкувалися в кабінеті, а потім я маму попросила почекати на диванчиках за межами кабінету, коли я попрацюю з дівчинкою. І це біль моя, я не знаю, вона так і не проходить. Цій дівчинки забороняли їсти, хоча вона каже, я бачу, як мама їсть шоколадки, і я не можу. І коли вона попросилася в туалет, і в нас там була таке, якби ж та барна стойка, там кава, печиво для клієнтів. Да? Ми там приймали психотерапевти, ми все, і хто хоче, може зробити собі каву, чай, взяти печиво, цукерки. В неї отакі були очі голодної дитини, вона схопила цю печиво, забігла в кабінет і каже, будь ласка, не кажіть мамі, не кажіть. В неї аж істерика почалася, кажу, стоп, видихай, сідай, дихай. Оце, там ще багато чого було, але ця консультація, я не знаю, це вже років 6-7 пройшло з цієї консультації, але я її так пам'ятаю. І коли я говорила з мамою, мама взагалі, в неї було тільки одне, оце, до речі, коли такі мами виховуються в авторитарному режимі, тобто, коли батько сказав, матір сказала, от тільки так повинно бути. Тобто такі мами, вони самі жертви, і її перевага, вона каже про те, що вона ж вся в захисних механізмах ця мама, і вона не може відчути свою дитину, в неї нема співчуття до своєї дитини, тому що до неї не було ніякого співчуття, і, на жаль, так, і вона не хотіла мене чути, вона казала, як так? Тренерка сказала, що в неї є надії 11 років. 11. В цілому цю дівчинку потрібно вже до психіатра в 11 років. Ви думаєте, це провина тренера? Це провина батьків. Це тотально провина батьків. Якщо хтось, чужа людина, скаже вам, щось там, побій свою дитину, ви що, пойдете і будете біти свою дитину, не давай їй їсти. А це саме найстрашніше, що може бути, да? Коли батьки заради медалі готові на все. Заради медалі вони готові кинути в топку свою дитину, психіку своєї дитини. Я не знаю, зараз ці дівчинки, напевно, вже років, раз 6-7 пройшло, там 16-17. Я не знаю подалі її долю, бо я дуже з мамою поговорила так прямо відверто, що дійсно, що така мама не залишиться, не будуть вони до мене ходити, а про те, що на першому місці не медалі, на першому місці ваше здоров'я вашої дитини. Я думаю, вона не почула, тому що їй нема чим почути, тому що це моя думка, вже як психотерапевта, не може мама, у якої було тепло, так виховувати свою дитину. Така мама завжди жертва якогось насилля, безсердечності і тому подібне, холодного ставлення до неї. І зараз, чому вона з цими шоколадками живе, бо вона заміщає, оце тепло, вона заміщає цими шоколадками. Ідемо далі. Далі. Стресові фактори, змагання, вимоги до фігури, контроль з боку оточення. В цілому буває так, що класний тренер, класні батьки, все супер. Але в цілому сам соціум, коли ми виходимо на змагання, ми бачимо красивих дівчат, ми бачимо красиві тіла, а ми круглесенькі, в пубертаті. І нам дуже некомфортно. Такі дівчата самі починають від себе вимагати, тому що давайте все не будемо скидати, і не потрібно скидати на батьків, на тренерів. В цілому, чому так важливо дивитися на ситуацію всебічно, тому що дуже сильно впливає сам соціум, дуже сильно. В мене був хлопчик інвазивний, тобто інваспорт, він був колясочник.
І вони проживали в Україні, і ну дуже занизька самооцінка. І там стільки, там ну прям ну багато чого можна було, я не знаю, навіть діагнозів на А4. Я завжди оце з цим працюю. В мене завжди такі А4 тетрадки, я обожнюю, да, там записувати, писати. О, я прям не знала, думаю, Боже, як ми з цього взагалі вийдемо? Але у цього хлопчика батьки емігрували в Америку. І якось ми втратили зв'язок, що далі я не знала, і через рік він сам зі мною зв'язався, і переді мною був взагалі інший хлопець. А в мене був просто шок. Я кажу: слухай, та нам нема над чим працювати. За рік це просто інша людина, тому що в Америці приймають інвалідів, тому що це такі ж нормальні люди, тому що ставлення до людей в колясках, вони можуть в будь-яку, я не знаю, школу, автобус заїхати, тому що ніхто не цькує, тому що можна перелік зробити дуже великий. І сам соціум вплинув на хлопчика так, що в нього він каже: я бачу майбутнє, я знаю, чого хочу. Переді мною був просто здорова людина, психологічно, оце соціум. Тому, друзі, не треба все скидати на батьків, на тренерів. Соціум грає свою роль. Навіть зараз, знову ж кажу, подивіться, скільки в нас салонів краси. Це що? Соціум сам ставить планку жінкам, ти повинна бути красивою. Якщо ти не красива, ні, ти, ну, будь ласочка, до побачення. Тому не вдягаємо все на себе, якщо ви мама, яка там зараз думає, може, я щось не так зробила. Батьки, тренера, соціум, психіка самої дитини – це всебічно. І оці всі фактори, вони можуть народжувати щось гарне чи навпаки щось погане. Йдемо далі. Психологічні та поведінкові маркери, компульсивне переїдання, епізоди втрати контролю над харчуванням, особливо після строгих обмежень. Чим більше ми себе обмежуємо, тим більше ми будемо потім компульсивно переїдати. Емоційне переїдання, використання їжі як механізму боротьби зі стресом. Це те, що я вам говорила. Коли мені сумно, коли мені погано, коли я не знаю, як справлятися з почуттями, це таке ж емоційне переїдання. Після програшу дівчинка може переїсти. Гіперфокус на їжу та на тіло, надмірна тривога щодо ваги, підрахунок калорій. До речі, це дуже сильно впливає, коли дівчинка спостерігає за мамою, яка весь час намагається також худнути. Мама, яка весь час фіксується на тілі. Рідше буває, коли папа весь час фіксується на тому, що ти трошки набрала ваги, але це він каже мамі. Тоді донечка це бачить, і вона починає, в неї немає якоїсь зайвої ваги, вона це бачить, і вона починає також сама циклитися на вазі. Соціальна ізоляція, уникнення спільних прийомів їжі, тому що соромляться, різкі коливання ваги, чергування переїдання і спроб схуднення. Далі, поведінка в тренувальному процесі, скорочення прийомів їжі перед контрольним зважуванням. Ну, тобто дівчата прям готуються, як готуються до того, щоб їх зважили. Використання надмірних фізичних навантажень для того, щоб компенсувати те, що вони з'їли. Вони обгортаються цими поясами. Раніше це були оці як кульки чи щось таке. От зараз є спортивні пояса, і вони намагаються це скинути. Приховані проблеми, виправдовування змін у вазі, зміна тренувального режиму. Це про що? Ну, зміни ваги дійсно весь час, вона коливається плюс-мінус там кіло, 2-3. Зміна тренувального режиму, ну це буває дуже-дуже рідко, тому що це залежить від тренера. Психологічні наслідки РХП у спорті, зниження самооцінки, спортсменка відчуває провину, сором, невдоволення тілом, хронічна тривожність і депресивні стани, зниження концентрації, когнитивних функцій, мотивації до спорту. До речі, такі дівчинки через деякий час, вони просто втомлюються, вони весь час борються зі своїм тілом, вони так і кажуть, скільки б я не боролася, оце саме найгірше. Я говорю, спробую так от взяти себе. Скільки ти зможеш? Да? Так сильно, да? Як я себе буду за горло взяти? Оце слово «скільки б я не боролася», це от про це.
про знижену самооцінку, вона просто йде потім, і далі знижується ще мотивація, коли весь час вона фіксується на тому, що вона знижує вагу, а вона знову приходить. І тоді вона весь час відчуває себе в програші, що вона весь час програє. Що її психіка записує? Я весь час програю. Тому як вона може змагатися? Вона і на змаганнях почне програвати, а як наслідок цього, коли вона програє, чи не показує результат такий, як хотіла, то падає мотивація. Вона чому падає? Тому що мені тут погано, я тут не отримую те, що я хотіла, і через деякий час такі дівчатка кажуть, да я якось мені вже й не подобається плавати, бігати, чи що ще. Ну, звісно, це замкнуте коло. Далі, підвищений ризик вигорання та відмови від спортивної кар'єри. Це коли дівчинка вже настільки вона виснажилась, вона всі сили витратила на цю боротьбу з вагою. Методи роботи з РХП, психотерапія. На жаль, друзі, психотерапія. Дуже класно працює когнитивно-поведінкова терапія, робота з харчуваннями, з паттернами, з мислевими викривленнями. Мотиваційне інтерв'ю, допомога в усвідомленні проблеми та внутрішньої мотивації, тобто показати дівчинки, що з тобою все добре, все нормально. Да, є питання, які вони є, але ми все ж таки зможемо рухатися далі. Ми зможемо відновити мотивацію і тому подібне до спорту. Психоіндукція, навчання здоровому ставленню до їжі, емоційна регуляція. Психоіндукція – це не про нутриціолога, коли психологи кажуть, ну ти не вмієш рахувати БЖУ, ти не так харчуєшся. Повірте, всі спортсмени вміють БЖУ считати, всі спортсмени знають про здорове харчування. Психоіндукція – це про навчання взагалі по-здоровому відноситись до їжі, не боятися її, не втікати від неї чи навпаки переїдати, а по-здоровому, як той приклад з дівчинкою з гімнасткою, дуже добрий приклад, коли мама вибудувала меню і годувала дівчинку, і вона жодного разу не хотіла їсти, і мама її не обмежувала, мама давала їй всі і фрукти, і овочі, і каші, годувала, давала, і дівчинка жодного разу не була зациклена на їжі. Навпаки, вона казала, мам, я не хочу. Не тому, що вона не хотіла, тому що в неї оце і було здорове ставлення до їжі, яке створила її мама. Далі, командний підхід. Психолог, плюс нутриціолог, плюс тренер. Скажу одразу, я такого не бачила жодного разу. Жодного разу за свою практику багаторічну я не бачила, щоб отак от всі разом працювали. Напевно, це такий класний підхід. Іноді бувають разом працюють вдвох психолог, батьки, іноді там тренер, психолог. От таке я бачила, да, там, де в команді я працюю. Нутриціолог завжди супер добре, щоб може якось змінити, сформувати цю звичку їсти, да, там кожен день нормально. Але це завжди класно. Я завжди все одно буду вставляти командний підхід, тому що, може, рано чи пізно ми до цього прийдемо, коли ми всі разом працюємо над тим, щоб допомагати спортсменові. Комплексна підтримка без тиску та стигментації. Навчання тренерів та команди, правильної комунікації щодо ваги та здорового харчування. Зміна підходу до харчування, гнучкість раціону, заборона сурових обмежень. Нехай у вашої дівчинки буде це кіло чи 2 зайвих. Нехай. Але от як ми бачимо цю картинку, краще пусть вона посміхається, чим живе оцим в подумках про їжу, і потім їй нема буде що вспомнити про те, як її класний підлітковий вік пройшов. Він пройшов в неврозі, да, якщо дівчинка весь час зациклена на їжі. Розвиток усвідомлення харчування. Дуже класно працює Mindful програма, проте там є і про їжу, там декілька програм, про те, що усвідомлення харчування, іноді це навіть про те, що так, я сьогодні переїла. Окей, чи можу я завтра трошки прибрати кашки, чи можу я на протязі тижня, наприклад, не з'їсти цукерку,
тому що так я переїла, але нічого тут такого поганого немає. Формування здорового ставлення до їжі без емоційного забарвлення. Тобто, коли ми емоційно себе не цькуємо, не звинувачуємо, ми просто ставимось по-здоровому до харчування. Висновок. Розлади харчової поведінки у професійному спорті – це серйозна проблема, що формується під впливом біопсихосоціальних факторів. Я тут хочу зазначити, біофактори – це те, що в них весь час пригають гормональний фон, вони в пубертаті, звісно, трошки більше. Це впливає як те, що ви хочете в туалет. Ви не можете сказати, ні, я розумна людина, я не піду в туалет. Не можете. От і вони не можуть вони з цим боротися. Це не тільки психологічний фактор, це біологічний фактор. Далі соціальний, тому що вони приходять і здебільшого бачать худесеньких дівчат і хлопчиків, а вони не такі, і це дуже впливає. Ну і психологічний фактор, як ми, тренера, батьки, психологи, транслюємо, що з тобою щось не так. Тому РХП – це завжди біопсихосоціальний фактор та спортивне середовище. Її своєчасне виявлення та психологічна робота допомагають зберегти здоров'я спортсменки, запобігти вигоранню і продовжити кар'єру без шкоди для психологічного стану. Друзі, я знаю достатньо спортсменок, які покинули спорт із-за розладу харчової поведінки. Якщо це анорексія, булімія, там в цілому, і це вже декілька років, в цілому покидають спорт. Я пам'ятаю навіть одну дуже-дуже велику спортсменку, і вона написала в дописі в Інстаграмі: я покидаю спорт, я буду лікуватися, я хвора на булімію. Настільки це заважає, це просто не дає змоги далі тренуватися. Ну і підлітки, дівчатка, які настільки втомилися весь час худнути, фіксуватися, відчувати себе не такою, що зі мною щось не так. Вони настільки від цього втомлені, що вони не хочуть повертатися в спорт. І здебільшого це від того, що вони не отримали підтримку. Вони не отримали підтримку батьків, тренерів, психологів. І вони в цьому варяться самі, і потім де краще вже покинути. Тому давайте запобігати цьому стану. Давайте розмовляти з такими дівчинками і говорити: слухай, з тобою все нормально. Твоє завдання – тримати цю вагу в більш-меншої нормі. Вона спаде, але от зараз в пубертаті не треба з собою боротися. Важливо так, щоб ти контролювала те, щоб не набирати забагато. Але ти класна. І ти така також можеш показувати результати. Знімайте цей тиск з наших дівчаток, щоб вони мали змогу не просто продовжувати кар'єру, щоб вони мали змогу бути емоційно здоровими, щоб вони мали змогу насолоджуватися все ж таки життям, а не жити в неврозі. Тому, друзі, йдемо далі. Далі будуть ще в нас вебінари, допомагаємо один одного і робимо наших дівчаток щасливими. На цьому все і гарного вам дня.